Під час нашого життєвого шляху ми стикаємося з різними проблемами. Одною з них є обрання своєї спеціальності. Професія – це важлива частина в нашому житті, яка відображає індивідуальність людини. Як і вибір кваліфікації, що є невід'ємною частиною нашого життя. Зрозуміти, що саме тобі підходить – значимий етап, до якого треба дійти своєчасно. Я хочу закінчити школу, вже не можу сидіти на цих замовних уроках. А ти ж курсів, що після школи ти будеш ще вчитися? Чи ти не будеш поступати? Так, звісно, буду. Ще потрібно вибрати, на кого буду поступати. Ти вже вирішив? Звісно, буду вивчати щось у сфері IT. Це ж важко сидіти годинами і втикати в монітор, робити одне і те ж. Зовсім ні. Якраз таки у мене буде великий вибір. В якому сенсі великий вибір? Направлень ж багато. Від розробки сайтів до геймдизайну. Я, наприклад, хочу стати системним адміністратором. Хочу допомагати адмініструвати сервера та налаштовувати обладнання. Іноді людям щось заважає правильно вибрати професію. Фінансовий стан, батьківське бажання влаштувати дитину на бажане місце. Або просто людська халатність. І ось до чого це приводить. Це Стас. Він офісний планктон. Обрав професію менеджера по рекомендації батьків. І вже півроку він страждає від нудної роботи. Його голову заповнюють такі думки. Мучусь від роботи. Від роботи. При цьому все стає нереальним. Щось маячить десь вдалині. Це лише копія. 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 Коли освоєння космосу піде на всю, назви будуть присвоєні в честь корпорацій. Сузір'я FTG. Галактика Microsoft. Планета Starbucks. До вечора, друзі. Це Вадим, звичайний хлопець, у якого, на жаль, не вийшло поступити, у нього не хватило знань. Після цього він почав займатися скейтбордингом. Спочатку це було лише хобі, але згодом він зрозумів, що на скейті можна трішки підзаробити, коли він побачив плакат «Skate Contest». Нагорода за перше місце – 1000 гривень. Це було його перше змагання і перші зароблені гроші. Згодом він почав ходити на кожен контест та й таким чином заробляти. Але йому завжди було мало і вистачало тільки на поїсти. Це Юра. У нього не вийшло вступити в університет із-за фінансової скрути. І він був змушений підтримувати сімейний бізнес. І тому він зараз мерзне на холоді або помирає від спеки, продаючи товар. Який, до речі, міг продавати в інтернеті, але він не знає, що програмування може дати таку змогу. Це Юра. Він вуличний художник, який вважає програмування безперспективною справою. Він зі всіх сил намагається створити щось неперевершене і особливе. Але, на жаль, його творчості ніколи ніхто не розумів і не сприймав серйозно. І тепер це звичайна ледацюга, у якого опустилися руки і нічого не залишилось. Також і ситуації пагубніші, чим неправильний вибір професії. Є ті, що не вибрали собі професію і живуть по течії життя. Це Валентин. На жаль, він не знайшов свого призвання. Працював на багатьох роботах та ніде не затримувався довше 3 місяців. Але йому потрібно якось жити, тому він працює кур'єром у службі доставки їжі. А це Сергій. Він закінчив Буковинський університет і наразі працює на велику закордонну фірму бек-енд веб-девелопером. Після навчання, завдяки освіті IT, він спробував себе в різних сферах програмування і зрозумів, що це дуже індивідуальна річ. Кожна людина зможе себе знайти в одній з цих сфер – від Android-розробника до інженера по інтернет-безпеці. Кожен програміст вибирає, як він хоче працювати – чи в офісі, чи з дому як фрілансер. Скільки він хоче працювати і скільки хоче заробляти, чи то підробіток, чи то бізнес. А тепер обдумай побачене і зроби свої висновки, ким ти хочеш стати.